День добрий, мене звати Андрій Філін. Я два дні тому прилетів з Об'єднаних Арабських Еміратів, місто Дубаї. Проходили змагання в Абу-Дабі в басейні, відкриття так само в Абу-Дабі, в головному стадіоні їхньої країни. Я тут, в місті Чонараді, займаюся спортом вже 18 років. От. І привіз отакі нагороди, славлення. Маю золото, срібло і срібло. 100 метрів на спині зі мною плавало двоє спортсменів. Один з Китаю, другий з Африки. Наступне змагання 100 метрів кролем. Я зайняв друге місце. Проти мене плило 4 спортсмена. От, один з Китаю, другий з Японії, третій з Німеччини і четвертий з Польщі. Наша команда з естафети зайняла на 4 по 50 друге місце в світі. В загальному наша команда зайняла 2 золота і 6 срібла. Команда з футболу зайняла перше місце. Це команда дівчат. Вони дуже старалися і виграли перше місце. Легка атлетика зайняла перше, друге місце. Потім бадмінтон зайняли перше, друге і п'яте місце. Дуже гарне місто. Я тут народився, виріс. Прожив тут більше ніж 20 років. 2,5 роки прожив в Луцьку. На Волині. Дуже гарне місто. Подобається все. Це наша команда зайняла естафету 4 по 50. Друге місце. Загалом у нашій команді з плавання 2 золотих медалі і 6 срібних медалей. Футбол зайняв перше місце. Бадмінтон перше, друге. Легкоатлетика перше, друге і четверте місце. Так що загалом у нас дуже багато медалей. Будь ласка, на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, допомагайте мені, щоб мій канал розвивався якомога швидше. Дякую всім за те, що ви ставите лайки і дивитеся мої відео.